Всім привіт! Презентую вам лот. Це пасхальний декор бренду Мелінера. В цьому лоті присутні дерев'яні статуетки, декоративні лампи. В лоті буде 50 упаковок. Також такі декоративні яйця різних форматів. Такі ще є. Декоративні кошики. Собівартість однієї упаковки 34 гривні. Вартість цього лоту 1710 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!